Перше, мені приємно і почесно стати президентом Федерації боксу. Якщо я в дитинстві там якісь перед собою цілі і мрії там задавав, то я їх здійснював. І хотів би сказати, що воно нічого сильно там не поміняло. Чи був би я президентом Федерації, чи не був, я є і так віце-президентом Львівської обласної федерації боксу. І я завжди цей вид спорту любив, допомагав всяким по можливості, можна так сказати. А сьогодні, коли мені запропонували стати президентом Федерації боксу міста Львова, ну, можна так сказати, це в якійсь мірі статусна справа, тому що для тих молодих спортсменів все-таки я як спортсмен багато чого досягнув і в любительському спорті, і в професійному. Це змога допомогти, якось, можна так, мобілізувати, посприяти і якось вплинути на тих молодих спортсменів, щоб вони не зупинялися на тому, що от, там, на якомусь там етапі своєї боксерської кар'єри. І для того я прийшов сюди, щоб не роз'єднати, а наоборот об'єднати і допомогти дати новий ковток повітря Федерації боксу міста Львова і Федерації боксу Львівської області. Тому що тільки об'єднавшися, ми можемо зробити і допомогти тим перспективним спортсменам самореалізуватися. Так як самореалізувався я не тільки як спортсмен, а як і людина, і як особистість, і як організатор. Тому я це роблю в задоволення. Мені це, хоча воно де з кожним роком все тяжче і тяжче, але я получаю від цього задоволення і, мабуть, як мій товариш казав, я магніт, мабуть, всіх тих речей, які я провожу. І мені це подобається, якщо люди отримують від цього задоволення і люди хочуть сприяти ті хороші справи, яку ми робимо спільно, то не тільки я один. Це і всі ті люди, які допомагають, і партнери, і спонсори, і структури, які державного значення, і обласного значення, які нам сприяють, допомагають, значить, вони впевнені, вірять в тим всім проектам, які я веду, які я проваджую, і безпосередньо без тих людей би нічого би цього би не було. Я сам один не зміг би це все організувати. Але ці ідеї допомагають мені всі ті люди, які були сьогодні присутні, і ті всі люди, які поважають те, що я зробив в своєму житті і в спорті, зокрема, і вони сприяють тим хорошим справам, які я роблю. Особливість буде перше, що це буде 5 країн, це відкритий міжнародний турнір на мої призи, і де будуть понад 120 учасників з 5 країн, це Німеччина, Ізраїль, Польща, Молдова і Україна. Ну, от така кількість приблизно, то що кожна команда по 10 чоловік десь привозить, плюс наших десь з України буде чоловік 60-70, ну десь понад 100-120 учасників змагань. Змагання будуть 4 дні проходити. 20 листопада день приїзду і урочисте відкриття спортивного клубу «Гетьман» першої філії від Академії боксу Андрія Котельника. Я його оновив, то зал, в якому я виріс, в якому я навіть колись жив сам. І, мабуть, це так час повернув, чи то так обставини склалися. Я зробив реконструкцію цієї зали, зробив найсучасніший тренажерний зал, новий ринг поставили. Тобто, ну, повністю зробили, ну, не косметичний ремонт, а генеральний ремонт цієї зали. Навіть з вулиці помалювали всю поліклініку, де посприяли мої друзі з матеріалами. Тобто, ну, зробили пристойні 2 зали, в яких можуть виховуватися майбутні чемпіони світу і олімпійські чемпіони. Ну, знаєте, я вам скажу, що в Львові люблять спорт, зокрема бокс, і воно спортивне місто. І, звичайно, що тяжко зі всіма спілкуватися, але більше позитивних людей, чим негативних, які сприяють, вірять в ті проекти, які їм розказую, які кажуть, що вони мають право на життя. І якось, ну, облдержадміністрація завжди сприяє, обласна рада також. Місто трошки менше, але теж не можу сказати, на початках перших турнірів вони теж сприяли. Я вам скажу, що всі потрохи допомогли нам самореалізуватися, можна так сказати. І, зокрема, мені, як організатору і людина, яка допомагає
цим майбутнім боксером. Ну, я вам скажу так, структура все працює, з тренерами це трошки проблема, скажу відкрито, тому що це все було пущено ще людьми, які працювали в училищі фізичної культури, які не працювали на результат, а просто працювали для набору боксерів. Хоча неоднозначно, що так, що тільки там набиралися боксери, звичайно, були боксери якось там нижче середнього рівня, можу так сказати, тому що сьогодні училище потребує не призера України, не чемпіона України серед дорослих, а чемпіона Європи, чемпіона світу, як мінімум учасника Олімпійських ігор, на що, на жаль, ми сьогодні тим похвалитися не можемо. І для того створена була академія боксу, для того, щоб надати тим хлопцям новий подих, нові, можна так сказати, емоції і перспективи, для того, щоб вони могли ставити перед собою найвищі цілі в своїй боксерській кар'єрі. Для того була і створена академія. Ну, і ви самі зрозумієте, що не за рік, не за два, не за три, не за п'ять – це бокс. Це не там, не хочу там образити інші види спорту. Там, ну, боксер, він мінімум від 10 до 15 років виховується для того, щоб його виховати перспективного олімпійця, а ще і призера Олімпійських ігор. Ну, тобто, це не так, от, що чекають, що сьогодні зробили академію бокса і завтра родився новий олімпійський чемпіон. Так, він може родитися, але на нього треба потратити 10-12 років для того, щоб він показав цей результат. І треба, щоб на даний момент були люди, які би фінансово також підтримували цю людину. На сьогодні в нас є люди, є ресурс для того, щоб підтримувати цих спортсменів. Ну, але проблема з спортсменами. Масовість є. Нема от того, що який може стати чемпіоном світу. Масовість є, діти займаються. Не можу сказати, що взагалі ніхто не ходить, не займається. Займаються. Це, ну, на якомусь рівні вони ламаються і все, і не вірять в себе. Але і є така штука, як талант. Таких, щоб самородків поки що, ну, наскільки я знаю, немає. Кожного різний шлях. Хтось ходить для того, що це модно, хтось просто, що батьки заставляють, хтось там на якомусь етапі ходить, потім йому це не подобається, хтось для самозахисту ходить. Деякі батьки просто дитину, щоб вона займалася спортом. Ну, то окремість. Нема таких, от, знаєте, я коли прийшов, мене тренер побачив і сказав, мені було тоді 11 років, він сказав, от дивіться на того хлопця, він колись буде чемпіоном світу. Ну, тренер бачить, той, хто може бути ним. Розумієте, це, ну, такі люди появляються раз там 50 чи 100 років. Звичайно, що є хороші боксери, ну, кожен має свій рівень. Ну, у нас у Львові є хороші боксери, але такі, які можуть показати результат, їх нема, на жаль. У нас діти з 7 до 9 років займаються безкоштовно, а до академії боксу було з 7 до 11 років, а ще колись, коли відкривали боксерську школу, взагалі з 7 до 14 безкоштовно займалися. В зв'язку з тим, що у нас додавалось 26 чоловік з училища фізичної культури, ми одну групу змусили розігнати для того, щоб було місце займатися боксером, який є боксерами академії боксу. Тому діти з 7 до 9 років безкоштовно займаються. І всі ті діти, які виступають на змагання, вони також не платять. Ну що, виграв та й молодець, що можна сказати. Ну, мені здається, що це не його вага. Він задрібний для цієї вагової категорії. В них присутнє одне, один удар. І такі боксери, як Джошуа з двох рук б'є, чи Уайлдер, чи Ортіс. Я думаю, там і знайдуться люди. Ну, все-таки це важка категорія. Да, вони. А добре, а коли хто був подвижний? Мухаммед Алі? Ну, хто був подвижний? Майк Тайсон був подвижний? Да, він ходив, всіх зрубував. Ну, то таке. Кличко був подвижний сильно. Ну, останні пару боїв, може, так, да, подвижно. Ну, ясно, що то, що показує Усік, да, це, ну, можна так, бокс найвищого рівня. Ну, тобто він, в нього арсенал дії космічний. Але чи то його вагова категорія, це вже інше питання. Комусь буде подобатись, комусь буде ні, але вони хочуть, щоб була кров. І за то готові платити гроші. От тому і люблять американський бокс.